Як злива, так затоплення у місті. У неділю 11 жовтня у Дніпрі дощило. Осіння злива спровокувала сильне затоплення вулиць, особливо на правому березі. Пересуватися звичним способом не могли ані пішоходи, ані автомобілісти. Мешканці будинку номер 35 на вулиці Вернацького були шоковані. Їхній двір цього року ремонтували, але до оновлення такого озера у дворі вони не бачили ніколи. Ну, это ремонт дороги произошел, после этого так затапливают. Затапливают, ну, примерно вот так вот двор. Потопило вот там немножко глины, там попадало на дорожку. Ну, мы вечером уже шли, во сколько, Маша? Где-то в 7:30, тут кошмар был. Вот именно вот это наш пятачок. Пані Ольга має бар на вулиці Південній, де також триває реконструкція. Заклад тримається від дощу до дощу. Минула неділя також добряче підмочила роботу бару. Ми працюємо в будинку Південна 8. Це будинок з внутрішнім двориком, з аркою. І вся вода, що лється з Патержинського вниз, вона попадає до нас в будинок, во дворик, і тримається там заввишки 15 сантиметрів приблизно, ну, деякий час. Потім вона уходить, там підтоплює будівлю, підтоплює підвали, ну, все таке інше. Отримати коментар від директора КП «Гідроспоруди» ми не можемо, адже пан Валентин Лазарєв досі під слідством. Нагадаємо, в обласній прокуратурі чиновника підозрюють у привласненні бюджетних коштів, які виділяли на чищення каналізаційних колекторів. Більше 4 мільйонів гривень, за даними слідства, перенаправили на сторонні рахунки. Директор комунального підприємства «Гідроспоруди» Дніпровської міської ради у 2020 році укладає договір на чистку каналізаційних колекторів у місті Дніпро з приватним підприємством, товариство з обмеженою відповідальністю. В червні 2020 року закриваються акти виконаних робіт з боку вказаного приватного підприємства та переводяться кошти у розмірі 4,2 мільйони гривень з комунального підприємства на дане приватне підприємство за нібито, що роботи повністю виконані. Однак досудовим розслідуванням встановлено беззаперечні докази того, що вказані роботи виконувалися силами та потужностями самого комунального підприємства. Взагалі роботи вказаним підприємством не виконувалися. Телефоном прокоментував ситуацію інженер гідроспоруд Андрій Олефіренко. Спеціаліст пояснює, причина затоплення – опале листя, яке засмітило решітки ливнівок. Вода просто не встигала просочуватись у дощоприймачі. Також інженер додає, ливнівки регулярно чистять. В зв'язку з тим, що за короткий період випала дуже великий об'єм води, в зв'язку з тим, що мало много листвы и при большом объеме воды сечение даже приемных решеток уменьшилось и не справилось с этим объемом воды. Поэтому произошло подпитание центральной части. Из-за большого объема плюс листва. Прийдешню зиму синоптики прогнозують теплою і дощовою. А це нове випробування для ливнівок і нові турботи для людей. Стас Коновалов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.